значить нас неодмінно, як творить добро. Не смухляний Буратіно, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніжна дівчинка Мальвіна, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сумний Пєро. Хто не радий їм, ця весела книжка другом стала нам усім. Навіть сонце
що ти робиш, Катю? Ялинку вибиваю. А як звуть тебе? Ялинка. На, ось тобі морквинку. Ось тобі морквинку. Які ж ви добрі, добрі. І добрі, і хоробрі, і дбайлі дівчата. Про нас іде помовка, не боїмось ми з братом. Ні лиса, ні львовка. Thank you.
сніжинки, правда, і сідають до землі, а кругом танцюють дітки, круг біленькі, і співають пісні. Thank you.
добре розмішати і до столу подавати. Якби ви вимішали пташки, білки і зайченята. Буде в нас куття і солодка, і смачна. Буду всіх вас привчати. Ісуса представляти. Yeah.
цій гостинній хаті прошу нас почастувати. Хто горішки, хто ковбаску, за колядку щиро ласку. Ми ще маємо мандрувати, дітя Боже прославляти. Будьте дужі і багаті. Українські щедрі хаті. Слухаючи, посіваю, новим роком вас вітаю. Кошто нині новий рік, що був кращий, ніж торік. Сіть на мене, аж на мене. Сіть, далеко, жить там пшениця. Та маю в кишені, плохо під мене. Сів вію жито, у зимі на лісі посіваю. З новим роком вас вітаю, бо ж то нині новий рік, що був кращий, ніж торік. Сійся, родися, а ти дивися, ти маєш цей мішок. Ягоду посівати, з новим роком всіх вітати. З новим роком всіх вітати. На щастя, на здоров'я. На новий рік, щоб був кращий, як той рік. Ну, дітки, вдалося нам кутя бачити, і кутя тут є, і мам, і з кутьоль, і узвар, і горішки тут по куті пішли, а бомбушки, які смачні, а пиріжки, які вдалися нам. Вдалося нам кутю зварити і щедрі вечір провести, правда? А за коляду, і за щедрі дари Ісус скаже спасибі нам. І працюйте, і учіться. Не лінуйтесь ні на мить, живіть у злагоді й любові, а Бог ваш труд благословить. Дай Боже щастя в кожну хату, а господарям довгий вік, усім нам в мирі і достатку прожити довго-много літ. Буде в вашій хаті на хвильку пасом нас прийняти, та Божа дивно мені стала, на небі зірка засіяла. Спіймати їх мені, метелики пухнасті летять до зимоньки.